Так, сьогодні під міською радою відбувався мітинг працівників розважального закладу, власником якого є підприємець Віктор Вікарчук. Чому сьогодні прийшли, розповідає працівниця закладу Ярослава. Нам відключили воду, нам надають можливості працювати. Жінка додає, штат працівників закладу складає 200 осіб. Більша половина сьогодні прийшла відстояти свої права. Поки в нас резерв води свій, резерв закінчиться і ми не маємо можливості взагалі працювати. Підприємець Віктор Вікарчук вважає, вимикати водопостачання в його закладі не мали. Ми вчора розмовляли з директором водоканалу, він каже, дана вказівка закрита і все, нічого не може бути. Яка аргументація виконавчого комітету, що закінчився договір оренди комунального майна? Він закінчився, дійсно, я підтверджую, але зараз йде суд для судового розмежування майна, по-перше, ситуація. А друга ситуація про те, що є законний спосіб, якщо я щось порушую, подайте до суду, притягніть до відповідальності. До мітингувальників вийшов заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук, який сказав, договір про оренду приміщення з Віктором Вікарчуком розірвано. Вода відключена в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день на тому приміщенні немає орендаря. Оце все просто. І води не буде, поки людина абсолютно в законний спосіб не почне діяти. Дуже довгий період. За комунальне майно, за більше ніж 1400 квадратних метрів, не сплачувалася ніяка орендна плата. Велика частина приміщень абсолютно в незаконний спосіб використовувалася і використовується. На неодноразові звернення реакції підприємця взагалі не було. Микола Ваврищук пояснив. Ефективна річ така, поки судова тяганина не закінчена, поки йдуть судові позови, отака ситуація води не буде. За коментарем знімальна група Суспільного звернулася до Хмельницькводоканалу. Сюди 22 березня від Хмельницького міського комунального підприємства по утриманню нежитлових приміщень надійшов лист про те, що договір з майнового комплексу «Сілістра» закінчився у вересні минулого року, розповідає заступник директора Хмельницькводоканалу Петро Дзюблюк. Згідно рішення виконавчого комітету Хмельницької міської ради від 14 січня 2021 року, номер 2, було прийнято рішення про те, що цей комплекс кінотеатру «Сілістра» повертається з оренди назад в комунальну власність. Виходячи з цього, значить, юридичні всі правовідносини, всі документи із водоканалом про надання послуг із водопостачання водовідведення втрачають свою силу. За словами Петра Дзюблюка, на підставі цього Хмельницькводоканал 26 березня направив лист на ім'я керівника майнового комплексу «Сілістра», але відповіді не отримав. Згідно чинного законодавства було прийнято рішення щодо відключення водопостачання автоматично і прийом стічних вод від комплексу. Діана Колесник, Михайло Жила, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.